Сегодня у нас исторический шанс. Как говорил Джохар Дудаев, Россия умрет тогда, когда взойдет украинское солнце. И сегодня, находясь на линии фронта в Украине, мы все становимся свидетелями восхождения первых лучей украинского светила. Речник чеченського батальйону імені шейха Мансура говорить те, що в серці у всіх чеченців, які не змирилися з російською окупацією батьківщини. Уже 8 років пліч-опліч з українцями представники вільного народу Ічкерії відстоюють свободу України. Коли у лютому Росія розпочала велику війну, до лав чеченських загонів у складі ЗСУ долучилися нові побратими з європейської діаспори. Бо за дві чеченські війни добре знають, що таке російська орда. Ми пережили таку саму війну, зазнали тих самих злочинів, які були скоєні в Бучі, в Ірпені. Таке коїлося по всій Чечні. І тому мій народ дуже добре розуміє, що переживають українці. Ми боротимемося за визволення України і Чечні. Нині на боці ЗСУ воюють уже щонайменше 5 чеченських підрозділів, зокрема батальйони імені шейха Мансура та Джохара Дудаєва, а також спецзагін «Шалена зграя». Мотивація у всіх одна. Вони впевнені, даючи відсіч агресору на нашій землі, боронять і майбутнє власної батьківщини. Ми впевнені, якщо всі народи, які були ущемлені всіх прав з Російської імперії, якщо вони об'єднаться, є реальний шанс зламати хребет цьому злосному нарушителю Путіну і істребити з лиця землі, стереть всю эту империю. Пришло время это остановить, потому что если мы это не остановим сейчас, Путин не остановится никогда. Чеченці, що воюють в Україні, наголошують, не мають нічого спільного з так званими кадирівцями, які з війною прийшли на українську землю. Режим, що вкорінився у Чечні, вони вважають окупантським та зрадницьким. Ми приїхали сюди для того, щоб українському народу і всьому світу доказати, що не всі чеченці дышат затылок Кадырову, и не все чеченцы согласны с его действиями, и не все чеченцы поддерживают Кадырова. Підтримка чеченців ЗСУ дуже дратує офіційний Грозний. Рамзан Кадиров відкрито погрожує воякам та оголосив винагороду – мільйон доларів за голови керівників підрозділів. В будь-який момент, якщо я попаду сьогодні в плен, якщо українського солдата ще можна обміняти, мене ніхто не обміняє. У мене нет уже шага назад, у мене нет пути назад. Успіхи українського війська на фронті наближають втілення мрії представників Ічкерії про власну державу. За останні півроку Київ став Меккою для опозиційних діячів пригноблених російських республік. Напередодні в українській столиці презентували громадсько-політичний рух «Кавказький Союз». Лідери чеченських інституцій у вигнанні запропонували створити основу для конфедерації незалежних країн Кавказу після майбутнього звільнення від російської окупації. Прежде всего, сейчас геополитическая ситуация дает нам определенный шанс на успех для реализации данной цели. Это, безусловно, великое событие для наших народов, которого ждали многие годы наши предки. Україна першою у світі визнала Ічкерію окупованою територією, щоб спонукати інші народи почати боротьбу з РФ. І чеченці дуже вдячні за таку підтримку та сподіваються, що цей приклад наслідуватимуть інші держави. Саме у міжнародній єдності проти кремлівського режиму зла вони бачать шанс для вільного розвитку, зокрема і своєї батьківщини. Тож підтримують Україну щиро і роблять усе, щоб наблизити нашу перемогу та власну свободу. Перемога буде за нами, іншааллах. Ми будемо празднувати перемогу. І в Москві, і в Чечні, і в Криму, і в Севастополі. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».